Робочий день Віталія Осадчого розпочинається о 8-й годині. Йому звітує оперативний черговий пожежно-рятувальної служби області. Пане полковнику, за добу виникло 6 неклассифікованих надзвичайних подій. Віталій Осадчий відповідає за роботу штабу на пожежі, а також керує диспетчерською службою оперативно-координаційного центру. Тут протягом доби диспетчери приймають від 100 до 300 викликів на лінії 101 і 112. Доброго дня. Це Державна служба з надзвичайних ситуацій. З'єднана людина потребує допомоги. Від взаємодії з диспетчером залежить оперативність роботи пожежних, каже Віталій Осадчий. Основна їхня задача – це прийом, обробка викликів, а також направлення необхідних підрозділів для реагування на ті або інші події. Декада, декада, я 7-1, прошу на зв'язок. 7-1, декада, на зв'язку, чую вас, добре. За допомогою радіозв'язку ми зв'язуємося і з нашими підрозділями, які розташовані як по області, так і з підрозділями, які працюють безпосередньо на місцях надзвичайних ситуацій або пожеж. Оперативно-координаційний центр відповідає, крім того, що приймає ці виклики, відповідає також за те, щоб ми на місцях виникнення надзвичайних ситуацій, масштабних пожеж, першими організувати роботу прибувших сил і засобів. За словами Віталія Осадчого, найбільше запам'ятовуються випадки, коли вдається врятувати чиєсь життя. Тоді ти відчуваєш, що ти дійсно знаходишся тут не просто так, не просто так ти присвятив своє життя цій роботі, цій службі. Яскравішими моментами можемо сказати 2018 рік. Це пожежа дитячої обласної лікарні. Там нашими підрозділами, нашими рятувальниками було врятовано за допомогою спеціальних засобів 17 дітей. За час служби Віталій Осадчий був командиром рятувальної роти, очолював групу піротехніків. Приймав участь безпосередньо при ліквідації наслідків повені у 2001 році. Була масштабна повінь у Закарпатті. Наш зведений загін 3 доби працювали, можна сказати, без відпочинку. Безпосередньо займався розмінуванням. Кількість розмінованих вимірюється в десятках тисяч. Віталій Осадчий каже, обрав фах, наслідуючи батька. Історія в мене є. У мене моя сім'я, можна сказати, військових. Мій батько – офіцер Збройних сил, в сім'ї ще є офіцери, і я також вирішив стати офіцером. Ні разу я не шкодував за свій вибір. А це робоче місце Віталія Осадчого. Тут нагороди та грамоти за рятувальну службу та службу в зоні АТО. Віталій Осадчий показує світлину першої в області піротехнічної групи, яку він очолював. Каже, групу створили в 2004 році. Весь особовий склад групи ми під час проведення робіт по розмінуванню, якщо не помиляюсь, це Кузівський або Зборівський район, по знищенню мінометних мін. Пожежників, можу вам точно сказати, що пожежників є обов'язково, коли вони міняються, і якщо хтось хоче їм щось побажати, то не можна бажати спокійної доби або ще щось. Просто скажіть сухих рукавів. І цього буде достатньо. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.